Джеремі Стронг. Гармидер у школі. Переклад з англійської Андрія Поритка. Видавництво «Старого Лева», місто Львів, 2007 рік. Читає Таїсія Дружинович. Присвячую Джейн, чудовому другу і причудовій учительці, без якої ця книга не могла би з'явитися. Нова вчителька. Запала довга-предовга тиша, упродовж якої містер Шрапнель тупо дивився на телефонну трубку в лівій руці, замість того, щоби покласти її на місце. Він поволі підводив погляд, доки не зустрівся очима з місіс Штурх, шкільною секретаркою. Вона притулила тонку руку до рота. «Ой, містере Шрапнель, що сталося? Хто це телефонував?» Здавалося, директор школи тільки тепер зауважив пристрій, який приніс йому погану новину. Він обережно поклав трубку назад на апарат і знову підняв очі на місіс Штурх, уп'явшись в неї сталево-сірим поглядом. Це був містер Дейвід, місіс Штурх. Сьогодні вночі він ходив увісні, впав зі сходів і зламав собі руку і два ребра. «Ой, який бідолашний! Бідний, бідний містер Дейвід!» Розплакалася місіс Штурх. Вона не помічала, що директор стипив щелепи, що, здавалося, він скреготів зубами з тихою люттю. Місіс Штурх склала руки, як для молитви. «Бідолашний, як же йому, мабуть, боляче! У нього ж і так хвора спина!» Для містера Шрапнеля це було вже занадто. Він скочив на ноги і вибіг з-за столу. «Мене не цікавить, скільки там у нього зламаних ніг чи хворих спин, місіс Штурх. Мене не обходило б навіть, якби його схопили канібали-гурмани з джунглів Борнео, перепиляли навпіл, нафарширували зеленим перцем, а тоді жерли. Мене не цікавить, мені все це абсолютно байдуже, якщо тільки він приходить щодня о 8:50 і веде уроки для свого класу, для 32 дев'ятирічних хлопчиків і дівчаток. Це його робота, місіс Штурх. Ви можете це збагнути?» Секретарка вже аж тремтіла. У такі моменти вона замислювалась, чому вона все ще працює з містером Шрапнелем. Його вибухи люті були непередбачувані. Це нагадувало прогулянки з зав'язаними очима по мінному полю. Саме в такі хвилини їй пригадувалися діти з розбитими колінами, обдертими ліктями і подряпинами в найнесподіваніших місцях. Вона згадувала про синці та гулі, які їй доводилось загоювати, і про сльози, які мусила витирати. І тільки після цього вона врешті-решт могла собі пояснити, чому і досі працює в Далендонській початковій школі. Містер Шрапнель нахилився до неї. Куточок його правого ока почав сіпатись. Він глянув через її плече на стіну позаду неї і тицьнув туди грубим пальцем. «Ви бачите це, місіс Штурх? Це шкільний розклад. Той, за яким працює школа. Дивіться, дивіться. Понеділок, 3 травня. Ось тут, бачите, ось». Секретарка поспішно кивнула, бо містер Шрапнель мало не ткнув її носом у розклад. «І дивіться сюди. Ось уроки містера Дейвіда у понеділок, 3 травня. Математика, англійська, історія, а тоді…» Директор понизив голос до замогильного шепоту. «Природничі науки, місіс Штурх, природничі науки!» На якусь мить він збився з думки, а тоді знову повернувся до секретаря.
Директор здригнувся від думки про такий егоїзм з боку покаліченого містера Девіда. Секретарка заспокоїлася. «Я зараз же зроблю кілька дзвінків, містере Шрапнель. Я впевнена, нам вдасться знайти заміну бідолашному містерові Девіду». «І перестаньте називати його бідолашним», – заволав директор, втікаючи у свій кабінет. «Він зруйнує мені весь шкільний устрій. Вдосконалення цього розкладу зайняло мені не один місяць». Вона почула, як грюкнули двері, і полегшено відкинулась у своєму кріслі. «Коли-небудь», – пообіцяла вона собі, – «я скажу містерові Шрапнелеві все, що я про нього думаю». «Гаразд. Спробуймо зателефонувати до місіс Перкінс. Вона раніше вже вела в нас уроки на підміні». Але у місіс Перкінс, як назло, ніхто не брав трубки. «Добре, а міс Джунніпер?» Цього разу трубку взяли. Але коли міс Джунніпер почула, що Далендонській початковій школі потрібен учитель на підміну, телефон мало не розірвало. «Скажіть містеру Шрапнелю, хай кинеться з моста у воду», – сказала вона місіс Штурх. «Я більше ніколи не працюватиму з цим старим самодуром». «Як я вас розумію», – пробурмотіла собі під ніс місіс Штурх, набираючи номер містера Данвуді. Але з'ясувалося, що містер Данвуді покинув учителювання. Місіс Штурх дзвонила до інших учителів, які працювали на підміну. Але всі вони або знаходили відмовки, або ж їх не було на місці. Місіс Штурх почало здаватись, що ніхто не хоче навіть наближатися до їхньої школи. А тим часом вона уже підійшла до кінця свого списку. Двері раптом різко розчинились, і в них з'явилась люта голова містера Шрапнеля. «Ну що, місіс Штурх, ви вже когось знайшли? Через 10 хвилин починаються уроки». «Боюся, місіс Перкінс не зможе прийти. Міс Джунніпер зайнята в іншому місці. Містер Данвуді, шановна, мені не потрібні жалюгідні відмовки. Знайдіть мені вчителя для класу містера Девіда». Двері так само різко зачинились, змінивши подмухом зі столу місіс Штурх купу паперів і розкидавши їх по підлозі. Секретарка стала навкарачки і почала шукати список учителів на підміну. Врешті-решт список знайшовся. «Ну, хто там у нас залишився?» «Місіс Грін і міс Гармидер». Секретарка знову взялася за трубку. Номер місіс Грін не відповідав. Таким чином, залишилася тільки міс Гармидер. У трубці почувся тільки один гудок. Перш ніж на тому кінці взяли трубку і відповіли дуже-дуже схвильованим голосом. «Не турбуйтеся», – прощебетала міс Гармидер. «Я буду за хвильку». «Та яке там? Навіть швидше, за мить. Я тільки візьму сумку і скочу нагору намалюватись». «Та ні, не буду, я встигну це зробити у машині по дорозі». «О Боже, уроки починаються через 5 хвилин. Я мушу рухатись». «Міс Гармидер», – почала місіс Штурх, – «ви знаєте?» «Так, так». «Дандербанківська школа», – вигукнула міс Гармидер у трубку на тому боці. Її голос звучав дуже дивно, бо, мабуть, саме в цей момент вона стрибала на одній нозі, натягуючи на другу ногу колготки. «У вас там нічого не сталося?» – стурбовано запитала місіс Штурх після громового удару, що прокотився по телефонній лінії і влетів у її праве вухо. «Нічого, нічого,
усе гаразд. Тепер голос міс Гармидер чувся якось наче звіддалік. Мабуть, це було тому, що вона впала, тим часом як телефон полетів у протилежний бік. Місіс Штурх злегка потрясла головою, ніби намагаючись отямитись. Вона встала з крісла, щоб піти і сказати директорові, однак зупинилася. У неї виникло передчуття стосовно міс Гармидер, передчуття, від якого вона почувалася знервованою, але водночас їй хотілося хихикати. Невідомо, що було причиною цього почуття. Можливо, думка про те, як містер Шрапнель зустрінеться з новою вчителькою. Як би там не було, директор був задоволений новиною. Він глянув на годинник. Залишилося 3 хвилини до свистка на початок уроків. Ви молодець, місіс Штурх. Сподіваємося, вона встигне. Що ми про неї знаємо? Місіс Штурх подивилася у свій список учителів на підміну. Вона пише, що може навчати кого завгодно і чому завгодно. Директор потер руки. Справді, добре, добре. Сподіваюсь, вона вже їде сюди. Я мушу дати свисток. Він схопив свисток, який висів коло дверей з його боку, і розмашисто пішов через хол у шкільний двір. Діти кричали, верещали і гасали на всі біч, мов кульки у фліпері. А що таке діти для містера Шрапнеля? Він командував школою, немов своєю власною приватною армією. Тут було місце для всього, і все мало своє місце. Тут був час для всього і на все. Він не зводив очей з годинника. 10 секунд, 9, 8. Свисток уже був напоготові. Пронизливий свист, і вся біганина, шум і гам припинились. Усі діти завмерли нерухомо, кожен на тому місці, де його застав свисток. «Фрейзер, ти ворухнув ногою. Стій і не рухайся, хлопче. Дівчинка отам, так, ти, перестань чухатись». Містер Шрапнель глянув на автостоянку. Міс Гармидер ніяк не давала про себе знати. Десь далеко почулося завивання сирени. «Мабуть, пожежники», – подумки відзначив він. Директор почав перекличку. Діти рівненькими рядами тихесенько заходили в школу. Звук сирени наблизився. Декотрі з дітей обертались, щоби подивитися, чи машина з сиреною проїде перед воротами школи. Цікаво, це пожежники чи поліція? На розі вулиці звискнули колеса автомобіля, і з-за повороту виринула швидка допомога з увімкненими маячками і сиреною, яка ревіла голосом, що доводив до шалу. Усі зачаровано дивилися, як вона промчала повз школу. Навіть містер Шрапнель не втримався від того, щоби простежити, куди ж вона поїде. Раптом швидка допомога зупинилася, верескнувши гальмами, і на ній загорілися ліхтарі заднього ходу. Сирена і далі завивала. На боці водія опустилося віконце. У віконце висунулась рука, показуючи правий поворот. Тоді заревів мотор. Зі скреготом увімкнулась передача. Швидка допомога рвонула у в'їзну браму школи і черговий раз, звискнувши гальмами і шинами, зупинилась на автостоянці.
З машини вискочила невисока постать, тягнучи за собою 6 різнокаліберних торб, сумок і пакетів, причому половина їх місту висипалася на асфальт. Вона швиденько озирнулась, а тоді провела рукою по зачішці, яка нагадувала вороняче гніздо. Губна помада піднімала «Доброго ранку!» – закричала вона ще звіддаля. «Який прекрасний ранок! Лілія Гармидер, якся маєте?» почав містер Шрапнель. «Ця швидка допомога надзвичайна, правда? Я купила її торік на розпродажу. І знаєте, досі все чудово працює. Сирена, маячки...» «Я чув», – пробурчав містер Шрапнель. «Ну що, пішли, не будемо гаяти часу», – сказала міс Гармидер. «Веди, Макдаф. Ну, це з Шекспіра». Містер Шрапнель стиха зітхнув і поплентався за міс Гармидер у школу, підбираючи за нею все, що вивалювалось по дорозі з її сумок. «Велике літакове змагання». «Це третій клас», – сказав містер Шрапнель. 32 дітей сиділи тихо і сумирно. Вони подивилися спочатку на нову вчительку, а тоді на містера Шрапнеля, але врешті-решт їхні погляди знову звернулись до нової вчительки. «Третій клас. Це міс Гармидер». Лілія Гармидер широко усміхнулась класу і виронила ще 2 сумки. «Доброго ранку, діти!» – проспівала вона і миттю зникла під столом, щоби позбирати свої манатки. «Доброго ранку, міс Гармидер!» – хором привітались третьокласники, попри те, що міс Гармидер зникла з їхнього поля зору. «Містер Дейвід не здужає», – пробурчав містер Шрапнель. «Тим не менше, я впевнений, що у міс Гармидер ви будете в добрих руках». «Ага, до речі, міс Гармидер, розклад висить на стіні, ось тут. Перший урок – математика». «Що це?» Звідкись з-під столу долинув здушений голос. «О, я знайшла гумку, схожу на слона. Хтось із вас загубив слона?» Над столом з'явилась рука, яка розмахувала червоною гумкою. «Хто загубив слона?» Містер Шрапнель заціпеніло дивився на руку зі слоном. Йому ніколи не доводилось чути нічого подібного. Щодо третьокласників, то вони були ошелешені не менше за нього. Вони, затамувавши подих, чекали, що містер Шрапнель ось-ось вибухне. Проте він так і не вибухнув. Він тільки дивився на тонку руку, що вимахувала гумовим слоном. Тоді над столом з'явилося і обличчя, і міс Гармидер звелась на ноги. «Ну ж, бо він же чийсь!» – радісно сказала вона. «Бідний, бездомний слоник!» У задніх рядах тихенько хихикнули. Містер Шрапнель крутнувся на каблуку і вп'явся поглядом у глибину класу. Він різко вдихнув. «Я змушений залишити вас, міс Гармидер, і не забувайте, математика!» Містер Шрапнель розмашистими кроками зник за дверима. По класу пронеслося полегшене зітхання. Діти відкинулися на спинки парт. Лілія Гармидер уважно дивилася на дітей.
Діти похмуро дивилися на неї. Троє з них вже порпались у своїх партах. «Що ви робите?» – запитала міс Гармидер. «Дістаємо підручники з математики, міс». «А хто що сказав про математику?» – лагідно запитала вона. Усі троє підняли голови з над парт і уважно спостерігали за нею. «Ми завжди займаємося математикою по понеділках», – сказала Ребекка. «Розумію. Що ж, ми не повинні змінювати розклад, чи не так? Це він?» Міс Гармидер примружилась, щоби прочитати величезний аркуш паперу, вкритий блакитними написами. Багато Пітер втомлено зітхнув. «Чотири, міс». «Дуже добре. А тебе як звати?» «Емі, міс». «Скажи, ну, Емі, скільки буде 692 плюс 5260 поділити на 8?» Настала черга Емі зітхати. Годі було і надіятись, що їй вдасться підрахувати це в умі. «Я не знаю, міс», – прошепотіла вона, очікуючи, що вчителька почне на неї кричати. «І я так само», – усміхнулася міс Гармидер. «Але, мабуть, страшенно багато». «Добре, математику ми на сьогодні відробили. Що в нас далі?» «У розкладі далі англійська, міс», – повідомила Ембер. «В такому разі, будь ласка, напиши на дошці слово «кіт».» Ембер написала. «Прекрасно», – сказала міс Гармидер. «Англійську ми теж відробили. Наступний урок, наскільки пам'ятаю, історія. Ентоні, коли в тебе день народження?» 28 жовтня, міс». Міс Гармидер подивилась на годинник. «Ще тільки 9:30, а ми вже закінчили всі уроки. У нас ще залишились природничі науки», – зітхнув Люк. «Ми завжди займаємось природничими науками», – простогнав Вейн. Двері класу рвучко відчинились, і містер Шрапнель виставив за одвірка свою велику голову. «Усе гаразд, міс Гармидер?» – уривчасто запитав він. «Математика?» «Ми займаємося нею, містере Шрапнель», – бадьоро сказала міс Гармидер. Якийсь час обоє дорослих дивилися одне на одного. Це виглядало так, ніби містер Шрапнель їй не повірив, а вона чекала, що він скаже ще щось. Тим часом вона просто спокійно дивилася на нього своїми ясними сірими очима. Містер Шрапнель відчув, що цей погляд його дратує. Він коротко кивнув, тихо зачинив двері і пішов далі. Міс Гармидер знову повернулася лицем до класу. «Скажи мені, чим ви вже займалися у цій чверті з природничих наук, Марк?» «Ми проходили птахів, міс». «Он як? Це добре». «Ми встигли пройти співочих птахів, качок і чайок», – досить байдуже додав Марк. Міс Гармидер з головою пірнула у свої пакунки. «Якщо ви і далі займатиметеся в такому темпі», – з глибини сумки донісся її приглушений голос, – «то покінчите з цілим пташиним царством
За якихось 2 роки. Ага, ось за чим я шукала. Пол, роздай усім по аркушу цього паперу. А тепер хто може мені сказати, що таке орігамі? Це поп-зірка, міс, запитала Керрі. Блискуча ідея. Прекрасне ім'я для поп-зірки. Насправді, орігамі – це японське слово, яке означає мистецтво складання паперу. Пол тільки що роздав вам папір для орігамі, і я хочу, щоб ви склали його трикутником, як я. Усі зосереджено склали свої аркуші. Двері різко відчинились. «Математика?» – запитав містер Шрапнель, кидаючи підозрілі погляди. Діти перезирнулися і почали усміхатись. Це було чудово. А тепер зігніть отут. Загніть цей кінчик ось так. Добре, а тепер розгладьте квадратну частину, переверніть і загніть під ось таким кутом тут і тут. І маєте птаха. Це легко, правда? Коли третьокласники зрозуміли, що вони тільки що зробили, по класу пронісся схвильований шепіт. Але міс Гармидер ще не закінчила. А тепер візьміть за лапки, які звисають донизу, і легенько потягніть, ось так. Ой, вигукнула Карен, він махає крилами. Якщо потягти за лапки, він махає крилами. 32 паперових птахів махали крилами над партами. Класна кімната почала наповнюватись дедалі гучнішими голосами птахів. Міс Гармидер з ентузіазмом приєдналась до них, вилізла на вчительський стіл і запустила свого птаха вниз. «Я чайка!» – вигукнула вона. «Киги, киги! Дивись, Джоне, ти тільки що зніс яйце!» Джон усміхнувся. «А ви трошки, ну, божевільна, правда, міс?» Лілія випросталась, трошки подумала, а тоді зіскочила зі столу. «Дуже може бути», – відповіла вона. І він знову усміхнувся. «Я так і знав», – сказав він щасливим тоном. «Гаразд. Опустіть на якийсь час ваших птахів», – звернулася міс Гармидер до учнів. «Хто скаже мені, чому птахи літають?» «Хтось смикає їх за ноги», – вигукнув Вейн. «Не думаю», – розсміялася вона. Вона знову зарилася в свою торбу і витягла звідти ще паперу для орігамі. «Зробіть такі паперові літачки», – які би могли летіти якомога далі. Лі стурбовано завовтузився. Нам заборонено робити паперові літачки. А чи вам хто-небудь забороняв робити паперові літальні апарати? Тільки літачки, міс. Вишкірилась Джекі і квапливо почала складати зі свого аркуша паперу фантастичний, надшвидкісний, гіперзвуковий літальний апарат. Через кілька хвилин, коли по всьому класу вже шугали літачки, міс Гармидер закликала всіх зупинитись. Вона вивела клас у хол, де було більше місця, щоб запускати літачки, але й це не задовольнило міс Гармидер. «Нам потрібна більша висота. Підтягніть сюди ці шведські стінки. Морські птахи стартують зі скель, тож ці шведські стінки
будуть нашими скелями. Ось так, просто неймовірно. Ну, давайте. Міс Гармидер вилізла на шведську стінку, а вслід за нею повилазили дітлахи, стискаючи в руках свої літачки. «Коли я була маленька, то завжди хотіла бути морським птахом», – сказала Лілія. «Я хотіла бути альбатросом. От якби я народилася альбатросом». «Справді, міс?» – Тереза запитально подивилась на міс Гармидер. Вчителька справляла враження дуже дивної, проте водночас із нею було якось напрочуд легко і приємно. Відтак Тереза наважилася сказати річ, яку вони ніколи раніше нікому не говорила. «А я завжди хотіла бути кроликом», – прошепотіла вона. «О, як чудово! Так, добре, всі вже тут. А тепер один по одному запускайте свої літачки». Діти почали один по одному кидати свої літачки. Деякі з них одразу війшли в круте піке до самої підлоги. Деякі на високій швидкості задирали носи, робили петлю, а тоді повільними спіралями спускались додолу. Тільки двом-трьом літачкам вдалося пролетіти більш-менш значну відстань. Після кожного запуску відстань, яку пролетів літак, третьокласники розсміялися. «Міс Гармидер! Що це за Гармидер?» У кінці холу стояв містер Шрапнель, сердито дивлячись на підлогу, встелену паперовими літачками найрізноманітніших розмірів. «Що тут відбувається?» «Діти, ви ж знаєте, літачки заборонені». Міс Гармидер схопила канат, який звисав поруч із нею, і з'їхала по ньому просто до роздратованого директора. «Містере Шрапнель, ми займаємося серйозним дослідженням, вивчаємо природу польоту. Як ми можемо працювати над темою птахи, не розуміючи принципів польоту? Погляньте на мій. Він літає задом наперед». Вона передала свій літачок містерові Шрапнелю. «Ну, ви можете мені сказати, чому він літає задом наперед? Дивіться». Вона розмахнулася, кинула літачок, і він знову зник з очей у неї за плечем. «Бачите, я ж вам казала». Містер Шрапнель підняв літачок. Він почав розгладжувати одне з його крил. «Думаю, це тому, що...» Він раптом замовк і сердито нахмурився. «Міс Гармидер, цього немає в розкладі, і я не думаю, що ви повинні заохочувати дітей. Це ж природничі науки, чи не так?» Перебила його Лілія, дивлячись на директора своїми ясними сірими очима. «Мені здається, літачок Джулі пролетів найдалі, так що вона перемогла. Зараз ми повернемося до класу і подивимося, чи нам вдасться з'ясувати, чому її літачок показав найкращий результат. Ви не підете допомогти нам у цьому, містере Шрапнель?» Директор з жахом відсахнувся і похмуро пробурчав щось про роботу, якої в нього надто багато. Міс Гармидер усміхнулася і повела дітей назад до класу. По дорозі Ребекка прошепотіла іншим дітям. «Як би я хотіла, щоби міс Гармидер
залишилась у нас назавжди. Вона просто надзвичайна. Але Глен дивився на речі більш тверезо. Вона не залишиться надовго. Ти ж бачила, як на неї дивився наш Шафанель. Він захоче чим швидше позбутись її, а тоді буде так само нудно, як і раніше. Почекай, но лишень трохи, і сама переконаєшся. Літати як птахи, майже як птахи. Міс Гармидер, почав містер Шрапнель, походжаючи туди і назад за своїм столом. Ви повинні усвідомлювати, наскільки важливо дотримуватися правил. Діти повинні робити те, що ви їм кажете. Лілія усміхнулася. Саме тому я така задоволена, містере Шрапнель. Це прекрасні діти, і вони точно виконували те, про що я їх просила. Містер Шрапнель перестав походжати. Подивився на стелю таким поглядом, ніби почув звідти щось дуже негарне, а тоді повернувся до нової вчительки. «Вибачте, міс Гармидер, називайте мене на ім'я. Мене звати Лілією, як квітку. Моя мама чомусь вважала, що я ніжна, тендітна і скромна, як Лілія. Правда, особисто я схильна вважати, що за духом мені ближча кульбабка. Хоча це, звичайно, не звучало би, ви тільки уявіть. Кульбабка, Гармидер. Міс Кульмидер, заволав директор. Вислухайте мене уважно, будь ласка. То ви мені говорите, що справді наказали дітям зробити паперові літачки. Міс Гармидер кинула на директора зацікавлений погляд. Який же він, мабуть, дивак, якщо дозволяє правилам аж так керувати життям, подумала вона. Ви мали займатися англійською, а ви замість цього наказали дітям навмисне порушити шкільні правила і запускати по всьому холу паперові літачки. У класі було замало місця, пояснила міс Гармидер. Ви наказали їм робити паперові літачки? Ви з таким же успіхом могли задати їм робити вертольоти або щось не менш ідіотичне. Міс Гармидер скочила на ноги. Вертольоти? Містере Шрапнель, ви геній? Я отут сиджу перед вами і думаю, що ж ви за старий дурень, раз торочите мені про паперові літачки, ніби це має якесь значення, і так само про той дурний архаїчний розклад. А ви, виявляється, весь час думали про те, навіщо марнувати час на паперові літачки, якщо можна відразу взятися за вертольоти. Але, міс, почав містер Шрапнель. Та міс Гармидер уже було не спинити. Звичайно, це буде важко. Зробити несучі гвинти буде нелегко. Велике значення матиме кут лопатей. Містере Шрапнель, ви відкрили мені очі. Навіщо нам морочитися з дурними старими літачками, якщо ми можемо по-справжньому літати? Ми можемо по-справжньому літати, повторила вона і мало не вибігла з кабінету директора. Містер Шрапнель важко опустився на стілець. Він не міг зрозуміти, як їй вдалося викрутитись. Щоразу, коли він вказував їй на те, що вона робила не так,
усе якось виверталось на виворіт, поки він не збився з пантелику. І що вона затіває тепер? Він важко зітхнув і сховав обличчя в долонях. Місіс Штурх, секретарка, у своєму кабінеті почула це зітхання. Так само вона чула і всю попередню розмову. Тепер вона сиділа перед друкарською машинкою і усміхалася сама до себе. Її передчуття щодо міс Гармидер справдились. І тепер місіс Штурх насолоджувалась кожною хвилиною. Коли діти повернулись до класу після обіду, вони застали міс Гармидер, яка виглядала дуже збудженою, по коліна в купі мотлоху. Її оточували шматочки легкого бальзового дерева і тонкі сталеві стержні. Тут були коліщатка, зубчатки, дротики, батарейки і лампочки. Були грубі палички і тонкі палички. А ще було повно мотузок і липкої стрічки. Клас містера Девіда дивився на цей непотріб і перешіптувався. Міс Гармидер раптом перестала говорити сама до себе і вперше помітила свій клас. «О, то ви вже прийшли? Добрий день! Добрий день, міс Гарми!» «Називайте мене супер-жінкою!» – розсміялася міс Гармидер. «Супер-жінкою?» – хихикнула Каролайн. «А вже ж, супер-жінкою! Бо сьогодні після обіду ми будемо літати!» «Літати!» Хором вигукнули третьокласники. «Саме так. А тепер скажіть мені, хто з вас має у школі...» Черіл потупила очі і промимрила, що велосипеди повинні весь час залишатися на велосипедній стоянці. Міс Гармидер провела рукою по воронячому гнізду в себе на голові і подивилася на Черіл своїми сірими очима, в яких вигравали іскорки. «Люба, не хвилюйся. Ваш директор тільки що особисто сказав мені, що діти повинні точно виконувати те, що їм накажуть. Так що, будь ласка, поставте ваші велосипеди під стіною, ідіть!» Двічі повторювати не довелось. І невдовзі під стіною стояли 9 велосипедів. Діти дивились на них серйозними поглядами. Керрі заговорила першою. «Скажіть, будь ласка, міс, якщо ми маємо літати, то навіщо нам велосипеди?» «Дуже хороше запитання, Керрі», – похвалила міс Гармидер. «А тепер я поставлю вам запитання. Як людина піднімається в повітря?» «Вона скаче», – вигукнув Люк. «Не зовсім та відповідь, якої я чекала, але справді вона може підскочити. Однак, як їй вдається при потребі залишатися в повітрі?» «Вона летить у літаку», – відповів Джон. «Або в ракеті, або на повітряній кулі», – додала Келлі. «Або у вертольоті», – пробурмотів Пол. «Саме так», – кивнула міс Гармидер. «Тобто, зазвичай, вона не користується для цього велосипедами», – зауважила Ребекка. «А ось тут ви помиляєтесь. Ми зробимо з цих велосипедів вертольоти. Ви підніметесь на борт, почнете швидко обертати педалі, вертолітний гвинт почне обертатись, і ви
підніметеся в повітря. Міс Гармидер говорила з такою впевненістю, що могла би переконати навіть джмеля у тому, що він може долетіти до Марса. Якийсь час усі мовчали. Діти дивилися у вікно на свої звичайнісінькі буденні велосипеди, вишикувані рядочком під стіною. Усі одночасно видали вигук захвату і з головою поринули в купу частин і деталей під ногами у міс Гармидер. А вона давала цінні поради. У класі зазвучали молотки і пилки. Деякі з дітей взяли великі аркуші паперу і почали вимальовувати дивовижні креслення своїх літальних апаратів. Міс Гармидер була настільки зайнята відповідями на запитання, що їй не вдалося просто сидіти і спостерігати. Невдовзі вона вже повзала по підлозі разом з усіма, допомагаючи одній із конструкторських груп вирішити складну проблему, пов'язану з задньою велосипедною зірочкою і ланцюгом. Мало-помалу літальні апарати почали набирати форму, і діти вийшли на вулицю, щоб причепити гвинти. Тут довелося вирішувати багато складних проблем. Знадобилося море клею і купи липкої стрічки. Було неможливо ступити ногою так, щоби до неї щонебудь не приліпилося і не залишилося приліпленим іще найближчі 10 хвилин. П'ятеро дітей чомусь виявилися з голови до ніг обв'язаними мотузками. Це було особливо дивно, якщо зважити, що всі вузли були в них за спиною, куди вони аж ніяк не могли би дотягтися самі. «Це все Вейн!» – закричала Емі. «Він це навмисне!» Від них не було ніякої користі. Вони тільки весь час плуталися під ногами. Мені довелося їх позв'язувати, щоби не заважали. «Думаю, тепер ти вже можеш їх розв'язати», – запропонувала міс Гармидер. «Ну ось, гадаю, ми закінчили. Час починати випробування». Новозібрані велосипеди справляли дивне враження. Кожен із конструкторів по-своєму вирішив питання, як закріпити гвинт над головою пілота. Дехто скористався для цього грубими паличками. Інші решта класу спостерігала, чи їхнім літальним апаратам вдасться піднятися в повітря. Навіть міс Гармидер затамувала подих. Пілоти вилізли на сидіння. Один за одним, дуже повільно і обережно, вони почали їздити навколо майданчика. Лопаті гвинтів повільно оберталися в них над головами, з тихим шурхотом розтинаючи повітря. Пілоти понагиналися над кермами, щоб набрати швидкість. Крутити педалі виявилось важкою роботою. Тепер їм доводилось приводити в рух не тільки заднє колесо велосипеда, а й гвинти. «Давайте!» – гукала міс Гармидер. «Давайте швидше!» Її слова заохотили решту класу так само підбадьорливо гукати. «Швидше! Рухайся! Давай! Конкорд! Швидше! Швидше!» Бідолашні пілоти хекали і сапали. Вони з усіх сил налягали на педалі. «Шух! Шух!» – оберталися гвинти. Вертопеди робили одне коло за одним. «Обережно!» – гукнула міс Гармидер.
не допустіть, щоб гвинти зіткнулися. На майданчику було 9 розчервонілих облич. Один з вертопедів уже майже піднявся в повітря. Його переднє колесо раз у раз відривалось від землі, так, ніби він ось-ось хотів злетіти, але ніяк не міг. На жаль, колесо, яке майже не торкалося землі, дуже ускладнило керування, і невдовзі один з вертопедів занадто наблизився до іншого. Лопаті зіткнулись. Почувся різкий тріск, і великий шмат гвинта пронісся над майданчиком і врізався в стіну школи. Велосипеди попадали і збили ще 2 апарати. Решта вертопедів різко звернула вбік, щоб уникнути аварії, і зіткнулися лоб у лоб. За кілька секунд майданчик перетворився на місце катастрофи. «Ой-ой!» – промимрила міс Гармидер, тривожно озираючи купу розбитих літальних апаратів. «Нікому нічого не сталося?» «Ух ти!» – видихнув один із пілотів. «Це було круто!» Над майданчиком пролунав гучний голос, змусивши всіх, звичайно, за винятком міс Гармидер, завмерти на місці. «Міс Гармидер, що тут відбувається?» «Ми робили вертольоти, містере Шрапнель». «Вертольоти? Вертольоти? Що за вкрай сміховинна ідея?» Лілія Гармидер обернулася і зупинила на містерові Шрапнелеві свої невинні сірі очі. «Але ж, містере Шрапнель, хіба ви забули? Це ж була ваша ідея!» Директорові відпала щелепа. Його знову заціпило. Пиріг дружби. Коли місіс Штурх наступного ранку йшла до кабінету директора, вона вже не відчувала приступу страху. Вона не дуже розуміла, чому, але вона це помітила, і це викликало у неї у глибині душі тепле відчуття. Вона знала, що містер Шрапнель злий. Вона усвідомлювала, що кожної миті може статись один із його вулканічних вибухів. Але якимось чудом місіс Штурх більше не переживала з цього приводу. Вона спокійно чекала, коли директор заговорить. І він заговорив. «Це просто жахливо, місіс Штурх. Я переконаний у тому, що ви можете знайти когось на заміну міс Гармидер. Вона створює хаос?» «Я спробую, містере Шрапнель. До речі, як там бідолашний містер Дейвід?»